Ну, а зараз поговоримо про події військові з Владиславом Селізньовим, військовим експертом. Він просто зараз долучається до нашого ефіру. Доброго ранку, пане Владиславе. Вітаємо вас, Владислава. Друзі, вітаю вас. Слава Україні. Героям слава. Героям слава. Владиславе, давайте почнемо з оперативної ситуації. От вчора речник Східного угрупування ЗСУ Сергій Череватий заявив, що Україна посилила вогневі позиції та перекинула резерви на Лиман-Куп'янський напрямок, щоб унеможливити рух російських окупантів. Що це означає, перекидання наших резервів в цій ситуації? Про що це говорить? Це означає, що український генеральний штаб дуже уважно відслідковує весь рух ворожих сил та засобів, і з урахування того, що російська окупаційна армія намагається тиснути на наші оборонні рубежі та позиції фактично на цій ділянці фронту з двох боків, з півночі вздовж річки Аскіл і з південного сходу від Сватово, для того, щоб докорінно змінити ситуацію, територіальну ситуацію на цій ділянці фронту, тож і наші командири приймають відповідне рішення, відповідальне рішення, посилюють наші рубежі та позиції на цій ділянці фронту, щоб унеможливити будь-який рух вперед ворожих сил та засобів. Бо треба віддати належне ворогу, він зосередив там дуже потужне угрупування, яке кратно і значно посилено саме артилерійськими засобами, бронетехнікою, для того, щоб, маючи таку перевагу, рушити вперед. Можливо, такий спосіб ворог намагається вийти на лівий берег річки Скіл і зафіксувати свої територіальні надбання саме по цій ділянці фронту, саме в такий спосіб. Але я певен, що мужність, звитяга та гірець наших воїнів, того ж посилення наших оборонців відповідними ресурсами, не дозволять ворогу відповідно реалізувати його плани. Пане Владиславе, як перекидання наших резервів на Лиман-Куп'янський напрямок може позначитись на ситуацію на інших для нас стратегічно важливих напрямках, ділянках фронту, наприклад, на Запорізькому, тому що ми розуміємо, що це може бути певна тактика російських військ. Ну, і, звісно, ми ж не можемо нікуди подітися. Так, ми змушені зараз перекидати резерви. А як це вплине на ситуацію на інших стратегічно важливих напрямках? Безумовно, з урахуванням тієї кількості сил та засобів саме з українського боку, тобто за рахунок українських сил оборони, очевидно, що напрямок головних зусиль нашого війська зосереджений саме на півдні Запорізької області. Неймовірна кількість озброєння, військової техніки, підготовлені, навчені та забезпечені бригади українських сил оборони зараз ведуть дуже важкі бої. Тому що не менше на трьох ділянках фронту, напрямку на Бердянськ, напрямку на Мелітополь, дуже активні бойові дії відбуваються ближче, можна умовно так казати, напрямку на Маріуполь. Звісно, що за тих умов перекидати звідти наші резерви нераціонально. Бо ми повинні мати там кратну перевагу над ворогом, адже, окрім того, що ворожих сил та засобів там чимало, там ще і лінії суцільних мінних полів. Ми чули заяву міністра оборони України пана Резнікова, який говорить про те, що українські підрозділи, інженерно-саперні підрозділи змушені на деякі ділянки фронту знімати по 5 мін з квадратного метра. Тож очевидно, що звідти точно наші резерви не були задіяні. А те, що українська армія має напоготові відповідні ресурси для того, щоб посилювати наші бойові можливості на інших ділянках фронту, то очевидно. І тут ми маємо розуміти, що абсолютно чітке планування і регламентація дій українських сил оборони спрямовано на допуску ворога чи унеможливлення для ворога просування вперед, в тому числі для того, задіються наші резерви і в такий спосіб, щоб це було максимально раціонально і не знижувало рівень бойових можливостей наших підрозділів, наших частин на інших ділянках фронту. Пане Владиславе, ну от ми розуміємо логіку контрнаступу України на півдні. Да? Ми хочемо відрізати окупований Крим, ми хочемо вийти до Азовського моря, да? Мелітополь, Маріуполь, Бердянськ – це зрозумілі для нас стратегічні цілі. А які цілі ставить Росія, зосереджуючи велику кількість військ на Лиман-Куп'янському напрямку? Яка їх на цьому напрямку може бути там тактична або стратегічна мета? Це наступ в бік Харкова, це вихід в бік Краматорська-Слов'янська. Який напрямок відкривається для них, якщо в них, не дай Боже, звісно, буде вдалим цей наступ на цій ділянці?
В експертному середовищі той процес називається великим наступом генерала Герасимова. Ну, відомо, що генерал Герасимов, очільник російського генштабу, достатньо знана військово-посадова особа, і саме під його керівництвом відбувалось планування, ну, а зараз відбувається реалізація того самого плану. Тут ворог переслідує щонайменше кілька цілей. Ну, по-перше, в такий спосіб він намагається відвести значну частину українських резервів з інших ділянок фронту. По-друге, в залежності від успіху чи відповідно неуспіху дій ворожих сил, буде очевидна і зрозуміла наступна. Якщо ворог матиме можливість посунути українські сили та засоби в бік річки Аскіл, то ворог здобуде певні такі територіальні здобутки вже на Харківщині. Ми ж пам'ятаємо, що Путін часто густо заявляє про те, що він готовий до переговорного треку з Україною, але з урахуванням ситуації на землі. Звісно, що за умови того, що зараз під контролем ворога знаходиться близько 18% території, про які перемовний та переговорний трек може йтися, навіть тікають з усієї нашої землі, а потім будемо вже розмовляти. Тим не менш, Путін все ще мерить тим, що на його ультимативні вимоги пристане і український уряд, і український народ. І третя задача, мені здається, полягає в тому, що ворог в такий спосіб намагається сформувати підґрунтя чи так зване майбутнє поле битви для того, щоб реалізувати той самий перший план, з яким Путін починав повномасштабну агресію проти суверенної України. Я маю на увазі повну окупацію всієї території Луганської та і Донецької областей. Думаю, що тут це цілий комплекс планів, але ж чи вдасться їм зреалізуватися, очевидно, що відповідь на це питання полягає в спротиві, в бойових можливостях, в забезпеченості українських сил оборони. Ми маємо констатувати, що, на жаль, через часто густо сповільнену реакцію на запити від українського війська з боку наших західних партнерів, ми втратили час. А ворог той самий час отримав для того, щоб створити потужну мережу бойових захисних оборонних споруд. І знову ж таки, навіть в ці буремні дні, коли ворог кручається, коли він чинить активний спротив, дозволяючи нашим силам оборони просуватися на півдні Запорізької області, в той самий час російські інженерно-саперні підрозділи продовжують будувати все нові рубежі та лінії оборони, продовжують мінувати територію для того, щоб в такий спосіб максимально сповільнити український наступ в напрямку Азовського моря. Ну і паралельно з подіями на фронті, ворог також намагається з повітря тероризувати тилові міста, як деякі кажуть, України. Зокрема, от Луцьк був атакований вчора, і також міський голова каже про те, що 8 місяців не було таких ударів. Львів також під атакою. А в чому полягає тактика ось таких ударів по заходу нашої країни? Тому що від початку Великої війни ось такої навали ракет на ту територію не було. А війна триває вже не один рік, вже велика війна більше півтора року відбувається. Скажіть, будь ласка, в цьому чи може полягати тактика, щоб змінити систему ППО нашу ешелону, яка була побудована, відтягнути певні сили і резерви, наприклад, з Києва? Колеги, чи можна назвати ті дії, які вчиняє ворог, ракетним терором? Так, безумовно, так воно є, адже ворог абсолютно звертає увагу на так звані супутні втрати, коли від російських ракет втрачають життя, втрачають здоров'я мирні мешканці нашої країни, руйнується цивільна інфраструктура. Але так само не маємо права недооцінювати ворога, бо ворог діє зухвало, але він діє максимально раціонально з військової точки зору. Він полює за українськими льотчиками, за нашим бомбардувальником Су-24, які є носіями ракет типу «Шторм Шедо» чи «Скальп». Такий спосіб, за рахунок ракетного терору, він намагається відшукати місця базування тих самих літаків, бо надто дошкуляють ракети «Шторм Шедо» ворожим силам та засобам. Відповідно, відбуваються ракетні удари по об'єктах військової інфраструктури, які розташовані в західних регіонах нашої країни. І саме тому ми маємо розуміти, що безпечних місць на території нашої країни немає, бо ворог буде поцілювати ракетами на всю глибину нашої країни, бо він має таку технічну можливість. А Україна, на превеликий жаль, не має достатньої кількості тих самих засобів протиповітряної та протиракетної оборони. Ми пам'ятаємо заяву пана Подоляка, представника Офісу президента України, який говорить, для того, щоб Україна була надійно прикрита від ворожих ракет, нам потрібно щонайменше 12, можливо, 13 комплексів чи батарей протиповітряної оборони «Петріот». Ми маємо три.
не бракує ще за десяток, і тут є над чим працювати. І нашим дипломатам, і представникам вищого військово-політичного керівництва з нашими західними партнерами, бо очевидно, що надійне прикриття від ворожих ракет – це в першу чергу збереження життя та здоров'я наших мирних мешканців. Ну от якраз про це і моє наступне запитання. Україна днями отримала два великі пакети військової допомоги від Швеції на 314 мільйонів доларів, від Сполучених Штатів на 200 мільйонів. І це дуже круто, це потрібно, але в цей пакет входять дуже важливі, потрібні нам там боєприпаси, ремонтне обладнання, запасні частини, але не входить тяжке, важке озброєння, в тому числі і системи протиповітряної оборони. Чому, якщо так можна сказати, застопорився проект постачання Україні і додаткових систем ППО, і танків БМП? Чому зараз наші партнери зосереджені саме на боєкомплекті? При тому, що очевидно, і те, що ви сказали, нам не вистачає ППО, три системи Патріот, при тому, що у Сполучених Штатів їх більш ніж 1200. Чому? Чому це проблема? Складне питання, і відповідь на нього не може бути однозначною та такою собі очевидною. З одного боку, те, що ми отримуємо від наших американських та шведських партнерів, то очевидно, що це поточний розход боєприпасів, адже інтенсивність бойових дій, в тому числі з використанням артилерійської компоненти, вражаюча. Для того, щоб ми мали достатній комплект артилерійських боєприпасів, ракет до РСЗО «Хаймарс», до відповідного озброєння, яке ми отримували в свого часу від наших шведських партнерів, ми зараз в рамках цих двох траншів військово-технічної підтримки здобудемо і будемо використовувати ті самі боєприпаси, які потрібні тут і зараз. Бо, до прикладу, американський пакет передбачає передачу боєприпасів та іншого устаткування безпосередньо зі складів армії США. Тобто не треба чекати багато місяців. Вся ця логістика буде реалізована найближчим часом, і боєприпаси, кування, техніка, зброєння поступить безпосередньо у бойові підрозділи української армії. А от щодо масштабних кейсів, я думаю, що або той самий проміжок часу, в якому перебуває світ, серпень, а це значить період відпусток, створить такі зволікання з організацією тих самих масштабних траншів, в тому числі і пов'язано з передачею комплексів батареї Патріот. Бо часто в устої, з ласунками, я чую відомості про таке. На складах армії США знаходиться до 100 комплексів систем протиповітряної оборони Патріот. Чи відповідає ця інформація дійсності, чи не готовий зараз говорити, але в будь-якому разі, коли в армії США є 1100 таких систем такого класу Патріот, очевидно, що передача набуває десятка, вона критично не знизить рівень бойової готовності армії Сполучених Штатів Америки для захисту відповідно національних інтересів США. А те, що зараз українське військо фактично боронить весь світ, ну, щонайменше Європу, так точно, мені здається, для всіх у світі то має бути зрозуміло, бо ворог підступний. Ворог має ресурс, і саме українські воїни на даний час забезпечують і сталість фронту, і знищення ворожих сил та засобів, бо іншого шляху немає. Агресор має бути знищений, інакше вирій війни, масштабної російсько-української війни, може поширитися далі територією європейського континенту. Ну і тут слід додати також, що Україна просить США продовжити дію ленд-лізу на весь 2024 рік, і будемо сподіватися на позитивне рішення Конгресу і на те, що все-таки нам вдасться, от як Євген сказав, оцей недолік закрити. Да, посилити наші бронекулаки і повітряні сили. А ще хотілося б трохи до Росії повернутися. Там проходить форум величезний, начебто армія 2023. Я особисто його не дивилася, я не знаю, як Євген, просто... Не дивився, але засуджую. Засуджую. Аналогічно підтримую. Але Інститут вивчення війни американський проаналізував усі заяви, які були там зроблені. Він ще триває. Вчора відбувся перший день. Чому наша увага прикута до цього форуму? Тому що прилетів туди міністр оборони Китаю. І це такий важливий знак для нас. Ми все частіше вже придивляємося на те, куди дивиться Китай. Нам таке співробітництво не потрібне. Певно, да. Так. І бентежить дещо ця співпраця. Ну, і от в Росії заявили про те, що вони наростили завдяки санкціям, які є, наростили свій потенціал оборони, і вони вже можуть виробляти певні БПЛА і броньовану техніку, і хизувалися на весь світ. До вас питання, чи дивилися ви певні моменти, і які головні заяви можете проаналізувати? Ну і оцей візит міністра оборони Китаю, що він означає?
По-перше, ми маємо розуміти, що цей форум, він забезпечений неймовірно потужною інформаційною підтримкою. Зверніть увагу, як ключові посадові особи російських силових структур та організацій, той самий пан Шойгу чи той самий Нарішкін, на абсолютно не багаючись, таку маячню, що диву даєшся. Але ти не маєш, це важлива складова державної інформаційної політики Російської Федерації, котра полягає в тому, що продовжується формування і образу країн колективного заходу як такого собі потужного ворога, з яким нібито російська армія воює на території України. І знову ж таки відбувається той самий процес знецінення людського життя серед наших громадян, серед мешканців України. І, відповідно, всі ці заяви, які лунають з вуст топ-спікерів на цьому форумі, очевидно, що вони мають певне підґрунтя. Бо представник українського генерального штабу, бригадний генерал Олексій Громов, говорить, що нині російська армія спроможна отримувати щомісяця до 100 ракет. Ще буквально кілька місяців назад ця цифра була набагато менше. Тобто російська армія не припиняє своїх спроб докорінно змінити ситуацію на полі бою, а вся російська економіка працює зараз над цим кейсом. Яку роль тут посідає представники Китайської Народної Республіки, будемо бачити згодом, адже Китай, з одного боку, займає досить таку помірковану і зважену позицію, але що відбувається за штурмом, я думаю, знає дуже невелике коло посадових осіб, але знову нагадую, те, що знають двоє, знає і Соня. А це значить, що згодом ми дізнаємось і про рівень колаборації між урядами Китайської Народної Республіки та Російської Федерації, відповідно до яких наслідків все це призведе. Ну, насправді, дякую. Нам дійсно потрібно слідкувати за цим, тому що Росія швидко вчиться. За півтора роки війни вона зробила висновки зі своїх помилок, переводить дійсно свою промисловість на військові рейки. І хоча санкції працюють, ми все ж таки бачимо, що їй вдається по деяких напрямках відновлювати, навіть посилювати свій військовий потенціал. І ми маємо відповідати на це дзеркально, посилюючи свій потенціал. Дякую вам дуже, Владиславе, за чудову ранкову розмову. Владислав Селезньов, військовий експерт.